Славнозвісні японські танукі – це пустотливі й веселі тваринки. І ходять чутки, що за бажанням вони здатні перетворюватися у будь-кого та будь-що. Тож не дивуйтеся, якщо ви побачите танукі-монаха, танукі-гейшу чи навіть танукі-самурая. Вигадливі пустуни ладні на все, щоб зібрати якнайбільше бамбука. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на нескладну карткову гру, яка більше тяготіє до паті, під назвою «Танукі» в локалізації видавництва «Планета Ігор». «Танукі» розрахована від 3 до 6 гравців, і під час партії вам буде потрібно зібрати якнайбільше жетонів бамбуку, розігруючи карти дій та персонажів, властивості яких не тільки допоможуть вам збирати бамбук самостійно, але й красти бамбук у інших гравців або знищувати їхніх персонажів. Що ж, давайте подивимось на цю гру трішки ближче. Поїхали! Отже, головним завданням гравців під час партії є збирання якнайбільшої кількості бамбука, а це можна робити за допомогою розіграшу карт і активування їхніх ефектів. Усі карти у грі поділені на два типи – це карти дій та карти персонажів. На початку гри у кожного гравця вже буде три персонажа, один з яких буде викладений до лілиць, а також три карти на руці, які відповідно їм можна буде зіграти під час свого ходу. Отже, коли настає ваша черга, ви повинні зіграти одну карту з руки. І якщо це карта дії, тоді після активації ви повинні відправити цю карту до скиду. Наприклад, за розіграшу гейші ви можете поцупити одну карту персонажа у будь-якого противника. Наприклад, ось цього садівника. А ось Ронін, навпаки, знищує одну карту персонажа у противника. Проте, наприклад, ніндзя дає змогу вам використати ефекти всіх карт садівник у одного суперника. І, наприклад, це буде ось цей гравець, і тому ми можемо отримати один плюс ще два бамбука. Розбійник дає змогу поцупити карту садівника. Проте, якщо у гравця є самурай, то натомість він знищує карту самурая, який захищав усіх садівників у гравця. Якудза просто цупить три бамбука, а ось актор Кабуки дає змогу вибрати карту зі скиду, а потім розіграти цю карту. Щодо карт персонажів, то розігруючи такі карти, ви просто викладаєте їх перед собою без активації їхніх ефектів. Але після розіграшу будь-якої карти або карти дії або карти персонажа, ви відразу активуєте властивості всіх персонажів, що лежать перед вами. Зазвичай більшість персонажів у грі приносить вам бамбуки, як, наприклад, монах або садівник, які приносять по одному бамбуку, або родина садівника, яка приносить відразу два бамбуки. Проте, наприклад, монаха після застосування ви повинні відразу викласти до ігрової зони будь-якого іншого гравця. Проте у грі також є три більш цікавих персонажа, як, наприклад, дракон, якого ви відразу розігруєте до зони іншого гравця, і якщо гравець активує цю карту, він бере і викладає собі до запасу один бамбук, після чого він передає цього дракона іншому гравцю. Або, наприклад, імператор, якого ви викладаєте перед собою, після чого ви викладаєте на нього 6 жетонів бамбука. І кожного разу активуючи цю карту, ви можете брати з неї 2 бамбука і викладати його до свого запасу. Або карта Сьогуна, яка за активацією дає вам змогу добрати наприкінці ходу не одну, а відразу 2 карти. І, відповідно, одну із цих карт ви можете залишити собі, а іншу повинні скинути. Тож наприкінці ходу ви просто добираєте одну карту з колоди собі на руку і передаєте хід далі. Проте у колоді ви можете зустріти дві карти сезонів, і коли відкривається перша така карта, усі гравці повинні відкрити свого закритого садівника і продовжити гру далі. Проте, коли відкривається друга карта сезону, тоді грається ще один раунд та гра завершується, і гравець, який матиме найбільше жетонів бамбука на цей момент, і стає переможцем. Так, звісно, механічно те, що пропонує Танукі, ми вже бачили не раз, як, наприклад, у грі Unstable Unicorns, вибухових кошенятах, чи навіть у грі Бавовна. Проте, все рівно, Танукі є трішки іншою, особливо завдяки цим жетонам бамбука, збирання яких, по-перше, є ціллю усієї гри, а по-друге, цей додатковий елемент взаємодії між гравцями, що додає цей додатковий елемент в перетягуванні каната.
Звісно, що Тануки – це більше гра по фану, адже складно у такій великій кампанії з такою кількістю всілякої взаємодії, коли то в тебе приберуть якогось персонажа, то вкрадуть бамбук, якось планувати і вибудовувати стратегію – це вже зайво. Ні, ти просто б'єш того, хто найбагатший на твою думку, та й богатієш сам, і все. Тож так, через таку часом жорстку пряму взаємодію гра підійде далеко не всім, але поціновувачам веселих ігор, де вам постійно доводиться робити боляче суперникам, ця гра точно підійде. До того ж, на мою думку, у цій грі є два немаленьких плюса. По-перше, властивості на картах, вони досить і досить прості і зрозумілі, що дасть можливість грати в неї навіть із новачками або взагалі із людьми далекими від настілок. На що в цілому, я думаю, ця гра більше є орієнтована. А по-друге, це знову ж чіт у вигляді головних персонажів, адже ці тануки дійсно виглядають доволі прикольно. І на цьому у мене все про гру Тануки. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі, яку підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!